Это была реакция МИДа, а вот в парламенте сегодня ситуацию в Сирии не обсуждали. Но уйти от темы депутатам не удастся, уже скоро поговорим об этом и многом другом в «Черном зеркале». А вот в Раде снова говорили о безвизовом режиме. Глава МИДа объяснил, что он будет работать для 30 стран Европы. И заметил, с сегодняшнего дня на границе с ЕС усилен контроль. О чем еще спрашивали министра во время традиционного часа вопросов к правительству, расскажут наши корреспонденты. Деятельность нацагентства по предотвращению коррупции опять в центре внимания нардепов. Министр юстиции говорит, нашел способ все уладить, уволить всех членов НПК. Но по закону они независимы, и это не так просто сделать. Поэтому предлагает немедленно изменить законодательство. Мы пропонуем перезапустить конкурс, призначити відповідно нового керівника і уповноважених в даний орган. Ми пропонуємо, щоб був введений зовнішній аудит за діяльністю НЗК. Конфлікт між міжнародним фронтом, який представляє міністр Петренко, і НПК, длиться уже кілька тижнів. Желання позбавитися від руководителя агентства Наталії Корчак фронтовики не скривають. Видимо, є в деклараціях глави Мін'юста і його однопартійців те, що може заінтересувати НПК. Але не антикорупція єдиний. Внешній незалежний аудит потрібен і Нафтогазу, утверджує депутаты. Дмитрий Добродомов уже готовит соответствующее постановление. Нафтогаз України не видобуває, не транспортує газ, так? Чим взагалі займається. Треба розуміти складову тарифу, який однозначно є необ'єктивним. Ще раз кажу, там більше половина якраз власне на покриття видатків чи боргів, чи тих грошей, що були вкрадені, хочете їх назвіть. Власне, закладені нашим тарифом. Це ми з вами всі оплачуємо. Другі нардепи ідею аудиту Нафтогаза підтримують. Я за те, щоб ми проводили аудити всіх державних підприємств. Якраз чиновники, працюючих на держпідприємствах, якраз вони в більшій мірі займаються корупцією. Коли НАК «Нафтогаз» викуповує «Укргазводобування», принаймні викуповував до останнього по 1500 гривень за 1000 кубічних метрів газу, а потім цей газ чомусь перетворювався в 6800, а в свій час навіть в 7200 для населення. От я думаю, це і є відповідь на питання, що цей аудит без сумніву потрібен. Власне, видобутку це 42 приблизно там долара за 1000 кубів. Продажна ціна приблизно 280. Є питання велике, як ефективно цей газ добувається і чи не пропадає він для держави, а не ростуть доходи якихось конкретних підприємців. В сумарності можна говорити приблизно про сумнівну цифру 80 приблизно доларів, яку треба, власне, перевірити, і це має зробити саме незалежний аудитор. Не мешало би перевірити і остановити торговлю з Росією, говорять депутати. В частності, перестати закупати у країни агресора удобрення, ведь українські підприємства простаєвають. На жаль, вже починаємо стикатися з проблемами в суміжних галузях. Я, наприклад, сьогодні з трибуни Верховної Ради щойно було зачитано мій запит з приводу невиплати заробітної плати РЕМам Черкаського, Смілянського і Кам'янського районів через те, що Азот заборгував велику суму коштів перед Черкаським обленергом, а в свою чергу цьому Азоту українська влада, на превеликий жаль, по сьогоднішній день не дає працювати, закупляючи аналогічні види продукції Росії. Треба купляти у власних товаровиробників незалежно від форми власності, тому що податки йдуть в державу. Треба заборонити експорт російської продукції, в даному випадку хімічні добри з Росії, знаючи, що у нас є ще кілька підприємств, які ці добри виробляють. У нас в Черкасах є величезне підприємство «Азот». Воно, звичайно, вже не таке велике, як було ще кілька років тому, але ще 4,5 тисячі людей там працює і помножити на 3 стільки членів родини, як мінімум. У опозиціонерів свої требування. На жаль, незважаючи на те, що ці наші закони були в порядку денному, стосовно підтримки, зокрема, переселенців, черга не дійшла, і ми будемо наполягати, щоб закони, які стосуються, перш за все, безкоштовного годування дітей переселенців в школах, підтримки їх по комунальних послугах, зменшення виплат, щоб вони були в першу чергу розглянуті наступного тижня. Обсуждали под куполом и вопрос приватизации. Премьер заявил, к работе фонда госимущества у него есть вопросы. Я не задоволений работой фонду державного майна Украины. Я вважаю, что за последний рік вони нічого не зробили для того, щоб ефективно розпочати процес приватизації в країні. А я ще раз наголошую, продажу державного майна, яке неефективно управляється державою, яке є корупційною годівницею, в
тому числе для призначенцев на эти предприятия. Гроссман предложил нардепам вместе разработать изменения в закон о приватизации, что позволит начать масштабный процесс привлечения инвестиций в экономику. Анна Каменева, Александр Васильченко, Геннадий Никеенко, Владимир Самченко. Подробности телеканал «Интер».